Депутату Сумської міськради В'ячеславу Степченку обиратимуть запобіжний захід повторно. Таке рішення прийняв апеляційний суд Сумської області. 14 березня це вже робили. Прокуратура просила взяти чоловіку під варту на 2 місяці. Як альтернативу – внесення застави у розміру 2,5 мільйонів гривень. Втім, чоловіка відпустили. Тоді, на думку судді, були відсутні підстави вважати його підозрюваним. Винесене рішення, яким скасована вказана ухвала слідчого судді, і справа передана знову ж таки до суду першої інстанції, до Зарічного районного суду міста Суми для повторного судового розгляду. Разом зі скасуванням рішення суду першої інстанції виніс нове рішення, яким наклав арешт на вказані грошові кошти, чим підтвердив перш за все, що Степченка є дійсно підозрюваним у вказаному кримінальному провадженні, тобто йому вручено належним чином письмове повідомлення про підозру. І по-друге, що ці грошові кошти належать саме йому і на них може бути в подальшому накладене стягнення. Адвокат В'ячеслава Степченка Віталій Дмитренко телефоном повідомив, коментувати рішення апеляційного суду буде після оприлюднення повного тексту рішення. Нагадаю, В'ячеслава Степченка затримали 12 березня за підозрою у вимаганні неправомірної вигоди у сумі 4,5 тисяч доларів США у приватного підприємця за вирішення продовження оренди земельної ділянки. Зазначу, В'ячеслав Степченко є головою профільної депутатської комісії міської ради.